Новим головою облдержадміністрації стане Андрій Назаренко. Його кандидатуру погодив Кабмін на сьогоднішньому засіданні. Назаренку 41 рік. Раніше він працював на Кіровоградщині у команді очільника регіону, нині нардепа Андрія Ніколаєнка. Також обіймав керівні посади на підприємствах області, зокрема цукровому заводі та свинокомплексі. Під час урядового засідання Андрій Назаренко окреслив основні напрямки, в яких працюватиме на Кіровоградщині. Основні проблеми Кіровоградської області я бачу такі, як не досить розвинена інфраструктура, яка потрібно більше будувати дороги. А із перших кроків, які потрібно зробити буде, це насамперед завершення децентралізації і підготовка до місцевих виборів. І підготовка до можливої другої хвилі ковід, підготовка лікарень і всього. Потім завершення проєктів по програмі президента «Велике будівництво». І зараз вже на початок навчального року потрібно провести підготовка до навчального року з огляду на ту ситуацію, що в країні, в світі пандемія ковід. І ми стоїмо на порозі опалювального сезону, потрібно провести ще підготовку до опалювального сезону, тому що ми входимо в опалювальний сезон. Це ті ще перші кроки. За інформацією CBN, завтра під час робочої поїздки на Кіровоградщину президент Володимир Зеленський представить Андрія Назаренка на посаді голови облдержадміністрації. Дискотеки і роботу нічних клубів заборонив Кабмін регіонам, які входять до зеленого рівня епідемічної небезпеки. Це стосується і Кіровоградської області. Рішення прийняли урядовці на засіданні сьогодні. Діятиме заборона до завершення карантину. Його продовжили до 31 жовтня. Загинув від опіків засуджений колонії номер 6 у Кропивницькому. Нині, хто допустив смерть, з'ясовують правоохоронці. Два тижні тому ув'язнений працював на виробництві паливних брикетів. Там отримав опіки передпліччя, рук і гомілки. За допомогою звернувся до медчастини. Йому викликали швидку, втім там порадили звертатися до медчастини колонії. Засудженого доставили до обласної лікарні власним транспортом працівники тюрми. 21 серпня він помер. Тепер прокуратура області розслідує провадження за неналежне надання медичної допомоги. Екстрена медична допомога надається на догоспітальному етапі, там, де немає медичних працівників. В ІТР, так вона зараз називається, в колонії є медична служба, є начальник медичної служби, є фельдшера, є лікарі. І медична служба зобов'язана надати екстрену медичну допомогу. Про це свідчить і підтверджує це постанова Кабінету міністрів. У привласненні майже 700 тисяч гривень, які виділили на ремонт сільського будинку культури у Знам'янському районі, підозрюють керівника підприємства. Підрядна організація капітально відремонтувала горішне покриття, покрівлю та отеплила будинок культури. Однак по завершенню робіт керівник підробив акти виконаних робіт та завищив вартість. Обвинувальний акт уже скерували до Знам'янського міськрайонного суду. У разі доведення вини обвинуваченому загрожує покарання до 7 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Інкримінується підприємцю одразу дві статті Кримінального кодексу України, а саме частина 5 191, тобто привласнення вчинення в особливо великому розмірі, а також частина 2 статті 366 службове підроблення. Портфель у подарунок отримали 66 першачків із багатодітних сімей у Кропивницькому. Благодійну акцію запровадили 5 років тому. Дорогі наші діти, вас чекають подарунки, ви не забудьте їх, обов'язково візьмете ці прекрасні портфелі, нехай вони наповняться знаннями і ви їх задоволенням, щоб приносили додому і радували своїх рідних. Портфель до вподоби діти обирали самостійно. Подарунок отримала і 7-річна Єва. Показує, що всередині. Показує. От так, от. Давай, складаємо. Мама дівчини розповідає, у їхній родині шестеро дітей віком від 1,5 до 12 років. Четверо із них – школярі. Ми це не перший раз отримуємо рюкзак, це вже четвертий раз. Маленька підтримка, ціна рюкзака. Але ми все закуповуємо на оптовому сайті, то ціна рюкзака такого там десь 300 гривень. Витратили з міського бюджету на подарунки першокласникам близько 65 тисяч гривень. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN.
Трипільські горщики і тарілки склеїли з уламків працівники Гайворонського районного краєзнавчого музею. Експонатам понад 5 тисяч років. Уламки знайшов під час сильних дощів учитель географії в Чичельницькому районі Вінницької області 3 роки тому. Артефакти передав музею. Із уламків за допомогою клею зібрали 4 глиняні горщики та 2 тарілки. Найбільший горщик завишки 45 сантиметрів, тарілки діаметром 50 сантиметрів. Нам музей передали 4 мішка просто такого битого, розумієте? Так як почався карантин, ми його висипали, і це ми склеїли, ці горщики. Ми коли прозвітували це в Кропивницькій, то на нас трохи, сказали, що ми неправильно робимо, тому що ми не є фахівці, а щоб нам запросити фахівців, які дійсно займаються реставрацією, відновленням, на це потрібно кошти. А ми взяли просто клей пива і почали збирати оце. Сортуємо за кольором, за візерунком. Потім з того, що це вже починається процес підбирання необхідних елементів. Це дуже кропітка робота, так що вона доволі тривалий цей процес. 80-70, є навіть 50% такий зібраний, тобто вони не цільні. Вони з прогалинами, але візерунки чітко видно. За даними синоптиків, у четвер, 27 серпня, переважатиме погода з мінливою хмарністю, без істотних опадів. Вітер західний зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. По області в день температура повітря становитиме від 25 до 30 градусів тепла. Вночі 10-15 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький в день повітря прогріється від 26 до 28 градусів тепла. Вночі температура повітря коливатиметься від 11 до 13 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 13 мікрорентген на годину.